Лайв-студія знову з вами і одразу до такої теми. На будівництві житлового комплексу «Ля-Мер» ведення робіт залишається під забороною. Апеляційний суд відмовив забудовнику в задоволенні позову і зберіг в силі заборону на проведення будь-яких, в тому числі будівельних робіт, на 13-й станції Великого Фонтану. Більше про це будемо спілкуватися разом із нашим гостем, адвокат Дмитро Ткаченко. Я вітаю вас. Добрий день. Знаєте, ця справа вже набула розголосу, ми багато говорили з вами і в ефірах з приводу цього, а сьогодні найбільше, що вражає з судового засідання, це те, що представник мерії міської ради так намагався, наскільки я розумію, навіть захищати будівництво і нібито дійсно відстоювати ту тезу, що там нібито ведеться будівництво саме опірної, такої укріплювальної стінки. Ви знаєте більше, розкажіть, будь ласка. Так, сьогодні вперше у наші засідання з'явився представник департаменту інженерного захисту Одеської міської ради. І він дійсно посідав позицію поруч із забудовником, представником ДП «Інтергал». З чим це пов'язано? З тим, що для того, щоб побудувати той самий злополучний «Ля-Мер», необхідно здійснити так зване будівництво укріплюючої стіни з розвитком транспортної інфраструктури, тобто будівництвом під'їзної дороги до цього комплексу. Але це неможливо, бо земельна ділянка не виділена в натурі, і, відповідно, її не можна передати частному інвестору під забудову. Тому забудовник згрупувався із департаментом інженерного захисту Одеської міської ради, котрий, як власник комунальних земель, має право проводити такого роду роботи. І ось департамент інженерного захисту отримав дозвіл на будівництво цієї підпірної стіни і благополучно за договором передав повноваження замовника будівництва ДП «Інтергалу». Таким чином, коли ми звернулися до суду з визнанням цих документів недійсними, вийшло так, що на одній лавці буквально опинилися як департамент інженерного захисту Одеської міської ради, так і ДП «Інтергал». І дійсно, це був такий важкий процес, було два засідання. В першому засіданні представника інженерного захисту не було. Проте, буквально за декілька днів до самого засідання, ДП «Інтергал» разом з департаментом інженерного захисту створили такий акт, котрим вони нібито вийшли безпосередньо на майданчик, з'ясували, що зупинення робіт неможливо і треба срочно... Схило обвалиться просто зараз. Так, і це було ще на початку вересня, десь в 10-х числах вересня місяця, що все схило обвалиться, треба продовжувати роботи. Проте ми бачимо, що по сьогоднішній день заборона діє з 14 вересня, ніяких схилів, сувів, нічого не відбулося, не дивлячись на погодні умови, на дуже такі серйозні ливні, що мали місце. Все нормально, все стоїть. Проте саме ось ці роботи, що творилися там «Інтергалом» та підрядниками, саме ось вони несуть ризик того, що там можливий спад ґрунту. І ще один факт того, це те, що фактично проєктна документація, згідно з документами, що ми вивчали по цій справі, проєктна документація була розроблена за два дні з моменту отримання містобудівних умов та обмежень. Це нонсенс. Такі документи, масштабні, об'ємні, вони не можуть так швидко розроблятися. Якщо їх так швидко розробили, то яка якість цих документів? Так, мала ж бути відповідна експертиза, якщо Звісно. Будується житловий комплекс, чи не поповзе той схил. Звісно, якщо за два дні робиться проєктна документація, то про яку безпеку можна говорити. І ось, опираючись на ці всі факти, ми подали відзив на апеляційну скаргу ДП «Інтергала». І ось ці такі два важкі судові засідання, сьогодні відбулося останнє, друге, суд почув наші доводи та відмовив ДП «Інтергалу» в задоволенні їх апеляційної скарги, з якою вони намагалися зняти ось ту саму заборону і продовжити будівельні роботи. Суд почув, але чи зупиниться будівельника, забудовника? Ну, дивіться, дійсно, це дуже така ділянка, така забудова важка, бо коли ми отримували заборони на будівництво «Ля-Мер», забудовник нібито продовжував будувати стіну і продовжував роботи. Але коли ми 14 вересня отримали заборону саме на укріплення схилу, то, здається, десь 17 вересня забудовник припинив роботи. Ми звернулися до правоохоронних органів, порушили кримінальну справу за фактом невиконання рішення суду, і забудовник був змушений роботи зупинити під ризиками кримінальної відповідальності для свого керівництва. І, відповідно, по сьогоднішній день роботи на цьому майданчику не ведуться. Але чи при цьому продовжується продаж апартаментів? Мені це невідомо, на жаль. Ну, мені здається, що так, бо я неодноразово бачив рекламу,
а реклама просто так не відбувається. Угу. Відповідно, з якоюсь метою вони позиціонують, що вони цей об'єкт намагаються побудувати. Більш того, в своїх соціальних мережах вони також пишуть, що вони все виграють, все відстоять і продовжують будівництво. Тож, будь ласка, продовжуйте вкладати гроші, закликають інвесторів, а хтось та й купиться на такий гетчок. На жаль, так. Не одесити. Ті, хто не знають такого розголосу, так, який так, має в Одесі, ця забудова, вони, може, пропустять це десь. Забудовник крупний, подумають, що дійсно можна вкладати, і можуть опинитися в не дуже приємній ситуації, коли забудовник не зможе будувати цей об'єкт. І залишається питання, все що далі, чи буде касація? Взагалі-то такі постанови апеляційного суду, вони не оскаржуються у касаційному провадженні. Проте в нас вже є прецедент, коли перша заборона, котру ми також в 5-му апеляційному суді відстояли по самому будівництву ЖК «Ля Мер», забудовник «Інтергал» звернувся до касаційного суду, і касаційний суд, яким відкрив провадження по цій касаційній скарзі. Нам поки що невідомо, коли буде розгляд справи, ми спостерігаємо за всім цим, ми подали клопотання, щоб розгляд був тільки з присутністю наших представників, проте ми ще цього не знаємо. І зрозуміло, що «Інтергал» буде звертатися і стосовно цієї постанови апеляційного суду до касаційного суду. Чи вистачить доказів, аби все ж завадити сумнівному будівництву підпірної стінки? В нас дуже такий системний підхід до цієї справи, тому навіть якщо якимось чином і вдасться забудовнику повернути цю ситуацію у свою чергу, ще є позов прокуратури, там також є заборона на будівництво. Ще є багато порушень, що допущено цим забудовникам, де ми будемо звертатися до правоохоронних органів, тому також, щоб вони також зверталися до суду. І будемо створювати нові факти вивчення порушень на цьому об'єкті. Тому, якщо є воля одеситів, є резонанс, то я вірю, що ми переможемо. Дмитре, нагадайте все ж, про який житловий комплекс йдеться, «Ля Мер», скільки там поверховість? Це взагалі-то окрема справа. ЖК «Ля Мер», в держакті вказано, що поверховість 4-5 поверхів, а забудовник намагається побудувати 9 поверхів з вертолітною площадкою. З чого все і почалося? І підроблені умови та обмеження, з приводу яких зараз ведеться кримінальне провадження, там просто якийсь віер порушень на цьому об'єкті. Взагалі не розумію, як, здається, таки поважний забудовник міг займатися будівництвом ось такого сумнівного об'єкту. Але, можна сказати, через потурання Одеської міської ради, якщо представник мерії так яростно так захищає. Дивіться, я дійсно не бачу, щоб представники Одеської міської ради приходили в ті засідання, де вони є відповідачами або третіми особами, де ми звертаємося до департаменту архітектури з визнанням недійсними містобудівних умов та обмежень. Департамент архітектури не з'являється, і Одеська міська рада також не з'являється. Дмитре, я вам дуже вдячна за ініціативу «Небайдужість» до даної справи, за наданий коментар також спасибі. Ми вас наразі відпускаємо. Дмитро Ткаченко, адвокат про будівництво, сумнівне будівництво ЖК «Ля Мер».